вечора. В ефірі «Тема дня». Центр громадського здоров'я МОЗ України повідомляє, протягом минулого тижня на грип та ГРВІ захворіло більше 200 тисяч українців, близько 63% з яких – діти віком до 17 років. Епідемічні пороги перевищено в 11 областях. Проте Чорнобильщина є однією з них, та який рівень захворюваності на грип та ГРВІ в нашій області, сьогодні ми поговоримо з Марією Павелєвою, начальницею відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, розпочнемо. Скільки людей за минулий тиждень звернулися по медичну допомогу у зв'язку з захворюванням на грип та ГРВІ? По Тернопільській області у нас кількість захворілих або кількість осіб, дійсно, які звернулись за медичною допомогою з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій, становить 3874 особи. Ця кількість є більшою, ніж за четвертий попередній тиждень, на 23,4%. Тобто ми бачимо наростання кількості осіб, які звертаються за медичною допомогою. Хоча кількість осіб зросла, але тим не менше показник захворюваності на 100 тисяч населення, він все ж таки є низьким по відношенню навіть до епідемічного порогу, тому що він є все ж таки нижче епідемічного порогу. І якщо проаналізувати показники по всіх адміністративних територіях, тобто по всіх районах, то в жодному районі не перевищено епідемічний поріг. Ну і в цілому показник захворюваності він складає 79,2 до епідемічного порогу. Тобто ми ще не досягаємо епідемічного порогу. Дякую. Також ми маємо коментар щодо кількості хворих на грип та ГРВІ у Тернополі. Дивимось. Є сусідні держави – це Польща, Молдова, Угорщина, де реєструється, де спостерігається підвищення рівень захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями та грипом. От сусідні області наші, Чернівецька і особливо Івано-Франківська, мають підвищений рівень захворюваності. До підпорогу там рівні захворюваності майже складають 98%. В місті Тернополі ситуація трошки інша. Якщо за минулий тиждень, п'ятий тиждень, у нас спостерігалось показники наступні. Це інтенсивний показник захворюваності склав 437 випадків на 100 тисяч населення. Щодо порогового показника або до орієнтовного розрахункового показника початку епідемії складає мінус 56,4. Якщо порівняти цю захворюваність за п'ятий тиждень 2019 року з аналогічним тижнем 2018 року, то відмічається зниження на мінус 48,3%. За п'ятий тиждень цього року, попередній тиждень, з четвертий тиждень, то ми маємо ріст вже під місто Тернополю на 20,5%. 437 показник склав випадків проти 362 на 100 тисяч населення. Серед дітей шкільного віку за п'ятий тиждень відмічається ріст захворюваності у 2,3 рази. У 2,3 рази ми маємо за минулий тиждень ріст захворюваності. Це захворіло 160 школярів проти 67. Середній відсоток відсутніх учнів в школах з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій склав 6,9, майже 7%. На сьогоднішній день ми маємо аналогічний показник. За позавчора 7,3, зараз, завчора, це за наш станом на 6 лютого, ми маємо показник біля 8%. Класи або школи, або інші заклади чи установи можуть бути закриті або призупинена їхня діяльність, коли кількість захворілих складає 20 і більше відсотків від всіх, наприклад, учнів у класі, в школі. То ми маємо показники, я вже сказав, що на позавчора 7,3 відсутніх, а не 20, а на вчора ми маємо біля 8%. У нас ситуація характеризується наступним чином, що у нас йде щоденно невеликий підйом захворюваності. Якщо ми подивимося за попередні тижні, це четвертий, п'ятий тиждень і зараз вже шостий тиждень йде, то ми маємо незначне, але підвищення рівню захворюваності. І очікуємо десь після середини лютого, до кінця лютого, ймовірно, показники будуть вищими і, можливо, ми досягнемо епідпорогу.
Під порогу у нас показники на сьогоднішній день складає 1048,3%. От на сьогодні ми маємо захворіло 209 всього, із них діти до 18 років 76, школярів 42. І показник на вчорашній день склав 477,4% на 100 тисяч. При пороговому показнику 1048. Щодо класу, так, в певних класах реєструвалася кількість хворих, яка перевищила 20%. І наказами по школах була призупинена освітня діяльність в 9 класах 7 шкіл. Також дивимось коментар начальниці управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації щодо шкіл, які закриті на карантин в області. Станом на сьогодні ми маємо призупинене навчання у 23 навчальних закладах і у 20 окремих класах. Тобто ми маємо навчальні заклади, які повністю призупинили свою роботу на період певного карантину, або маємо ті класи, де найбільше дітей було захворіло на власне грип. Також ми маємо два випадки по області, не включаючи місто Тернопіль, де призупинене навчання через те, що діти захворіли на карантин. Одна школа в Тернопільському районі, де закрито клас на карантин, і в Зборівському районі закрито повністю навчальний заклад. Ми маємо розуміти, що переважна більшість – це ті навчальні заклади, де є велика кількість дітей. Вони призупиняють свою діяльність, роботу, власне, через те, що сукупність дітей є велика, вони між собою спілкуються, і через те ми маємо такий великий відсоток дітей, які захворіли. Загалом, на сьогодні ми маємо інформацію, що більше 2600 дітей, які захворіли на грип. На вашу думку, чи виправданим є закриття шкіл і навчальних закладів на карантин? Ну, мабуть, краще сказати, що ми приміняємо в даній ситуації не слово карантин, а все ж таки обмежувальні заходи. І це є призупинення навчального процесу на певний проміжок часу. Ну, враховуючи ситуацію, враховуючи попередні роки, ми все ж таки говоримо, що дійсно це є дієвий спосіб. І це є визначено і написано в нормативному документі, що при відсутності 20-30% дітей, але з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій, тобто з приводу захворювання, такий клас або не тільки клас, а може бути школа, вони призупиняються вони рішенням або органів місцевого самоврядування, або відповідно керівником закладу, або відповідно керівником відділу освіти. Тобто, в принципі, ми говоримо, що це свого роду є розмежування, і таким чином все ж таки діти, якщо є певні захворювання, вони перебувають вдома, не спілкуються між собою. Таким чином це зберігає те, що все ж таки не всі діти захворювають і, відповідно, реєструється тоді менша кількість захворювань серед, зокрема, дитячого населення. Окрім учнів та студентів, хто ще є в групах ризику? Ну, група ризику, перш за все, це є і медичні працівники, тому що вони найчастіше зустрічаються з хворими. Крім того, це є люди, які дуже часто спілкуються з іншими людьми. Це і банківські працівники, відповідно. Це є перевізники, які на сьогоднішній день перевозять людей. Відповідно, вони є надзвичайно групою ризику, тому що скільки людей за день перевезти, відповідно, це... А враховуючи те, що наше населення все ж таки і хворіє, і відповідно не залишається вдома, а все ж таки їде і звертається самостійно за медичною допомогою, це воно також є групою ризика. Крім того, вагітні жінки все ж таки залишаються групою ризику. Залишаються групою ризику у нас люди, які перебувають в закритих закладах. Це є школи-інтернати, будинки-інтернати, самі підопічні і, відповідно, персонал, який їх там обслуговує.
Це є найбільші групи ризику. Ну, звичайно, особи, які мають хронічні захворювання в своєму анамнезі, вони є великою групою ризика, тому що, відповідно, маючи якусь супутню патологію, дуже легко захворіти і, відповідно, це призводить потім до різних ускладнень. От, власне, які ускладнення після грипу бувають? Ну, після грипу буває це ускладнення зі сторони легеневої системи, ускладнення зі сторони серцево-судинної системи. Ну, і найбільше ускладнення, відповідно, це є летальні випадки. Ну, ми говоримо, що в цьому підсезоні, який розпочався з жовтня 2018 року, відповідно, у нашій області летальних випадків не було зареєстровано, відповідно, ті, що пов'язані з гострими респіраторними інфекціями або з грипом. Чи зростає кількість захворювань в порівнянні з минулими епідемсезонами? Ми говоримо, що вона поступово починає зростати. Захворюваність, відповідно, кожний підсезон, він має свої періоди підйому і свої періоди зниження. Відповідно, якщо брати минулий підсезон, то ми говоримо про те, що, відповідно, дещо підвищується захворюваність порівняно з попереднім роком. І, відповідно, так як і ми чули, що захворювання, ми очікуємо все ж таки зростання захворюваності в лютому місяці. Ну, можливо, зараз з врахуванням того, що школи призупинені навчання, процес в школах, відповідно, можливо, кількість дитячого населення може зменшати, тому що, якщо проаналізувати попередній тиждень, то кількість дитячого населення, яка захворіла, це майже половина, 52,4%. Звичайно, що школярів було 64,6%, тобто ми бачимо, що найбільша потома вага захворілих – це йде серед школярів. Можливо, їх кількість дещо зменшиться. Але тим не менше, ми на сьогодні бачимо, що і хворіє доросле населення. Ну, єдина проблема, що, можливо, хворих набагато більше, але вони просто-напросто не звертаються за медичною допомогою і, відповідно, не входять в те число статистики. Можливо, якщо б вони звертались за медичною допомогою, кількість звернень була більша, відповідно, ми би тоді могли швидше і якісніше зреагувати на дану ситуацію. Ну, на сьогоднішній день ми проводимо моніторинг, тобто ми відслідковуємо кількість захворілих, відслідковуємо, звичайно, кількість відсутніх дітей по загальноосвітніх школах, відповідно, кількість шкіл або класів, яких призупинено навчання, відповідно, ми бачимо всі ці нормативні документи, тобто в нас таке проводиться ніби якби моніторинг на сьогоднішній день. Відповідно, мабуть, з понеділка ми вже будемо слідкувати в щоденному режимі для того, щоб все ж таки в певній ситуації, якщо б ми бачили різке наростання кількості захворілих, щоб можна було зреагувати. Якщо говорити вже про лікування, чи є дієвими антибіотики і чи варто їх використовувати? Ну, антибіотики використовуються вже тоді, коли є певні ускладнення в хворих. Тобто, коли вірусна інфекція ускладнюється бактеріальною. Відповідно, тоді вже необхідно призначати антибактеріальну терапію. І, відповідно, це самому дуже важко призначити. Обов'язково треба звертатися до лікарів, які би все ж таки відслідковували ваш загальний стан. Звичайно, дієвим лікуванням це є противірусні препарати. На сьогоднішній день у нас що є два противірусних препарати, це в яких входить озелтамівір, тобто це Таміфлю і Релензо. Це ті препарати, які є противірусними, відповідно, вони дієві є при їх вживанні, відповідно, це є дійсно противірусні препарати. От розкажіть, як не варто лікувати грип та ГРВІ? Завжди була така тенденція для лікування грипу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Перш за все, потрібен ліжковий режим. Тому що обов'язково треба вилежати, багато вживати рідини, надзвичайно багато. Вітамін С, бажано його не купляти аптечний, а все ж таки використовувати там, де його є, фрукти, можливо, де його дійсно надзвичайно багато. І, звичайно, якщо немає противірусних препаратів, тому що не вживати всі інші, тому що є дуже багато імуномодуляторів, які в аптеці можуть рекомендувати, а вони все ж таки, це вони просто підвищують імунну систему, але не впливають на безпосередній збудник захворювання. Ну, і, звичайно,
самостійне лікування, воно є таке, воно може призвести іноді до негативних наслідків. Тому завжди для того, щоб лікувати, ну, якщо ви лишаєтесь вдома, треба все ж таки зв'язуватися зі своїм сімейним лікарем і все ж таки отримати якісь професійні поради для того, тому що якщо є висока температура, відповідно, треба його лікувати симптоматично, треба приймати певні препарати для зниження все ж таки температури, тому що якщо вона надзвичайно висока, відповідно, це може негативно впливати на безпосередньо загальний стан організму. Відповідно, може бути інтоксикаційний синдром. Тому, звичайно, обов'язково треба дійсно звертатися, тому що в деякий період може і стан захворювання погіршитись. Тобто, безпосередньо є певні ситуації, коли обов'язково потрібна госпіталізація. Ще, крім того, треба дивитися на якийсь певний епіданамнез, тобто дивитися на анамнез захворювання, можливо, у когось є якісь соматичні, хронічні захворювання, відповідно, при, якщо потрапляє збудник грипу в організм, відповідно, він може призвести до погіршення певних ситуацій. Тому, на мій погляд, обов'язково треба все ж таки під наглядом лікаря проводити лікування, тому що самостійно ми тим самим можемо собі порушити, тому що на сьогоднішній день дуже багато різних препаратів, які і збивають температуру, і все. Треба чітко знати, як їх симптоми певні збивати. Тому що є такі препарати, які пишуть для зниження температури, для полегшення дихання. А коли людина не має температури, вони все рівно це вживають. Відповідно, це потім може десь негативно, якісь мати негативні наслідки для подальшого стану здоров'я самої людини. Тому лікуватись треба вдумливо і, відповідно, не вживати дуже багато всяких різних препаратів. Найкраще, звичайно, це ліжковий режим, багато пити рідини насиченої, наприклад, тим же ж вітаміном С. Як природні засоби, там можна напій шипшину, яка має надзвичайно багато вітаміну С. Відповідно, десь можна і лимони використовувати. Але все треба, кожне все має мати певну міру, тому що десь навіть передозувавши якогось вітаміну С, також щоб потім не було якогось негативного наслідку. Чи зараз варто вакцинуватися проти грипу? Існує така думка, що можна вакцинуватися навіть коли є надзвичайно високий рівень захворюваності. Ми ж вакцинуємося індивідуально, тобто кожна людина індивідуально отримує щеплення. Тому, якщо людина себе почуває, вона є здорова на сьогоднішній день, відповідно, вона може придбати вакцину і провести щеплення. На сьогоднішній день, мабуть, небагато щеплюється, і взагалі кількість щеплених у нас по області в цьому році, 1611 осіб щепилося, тобто це не є надто багато. Якщо подивитися до плану осіб, які підлягали з груп ризику, то це складає 29,5%, тобто це є навіть і не половина. Але в той же час, по відношенню до кількості населення, це 0,15%, тобто це є надзвичайно мізерна цифра. Тобто в даній ситуації ми навіть не можемо говорити про якийсь колективний імунітет, в даній ситуації говоримо про те, що кожна людина індивідуально захищає себе або членів своєї родини від захворюваності суто на грип. Чи можна вакцинуватися під час хвороби? Ні. Під час хвороби, звичайно, що не можна вакцинуватися. Взагалі, для того, щоб вакцинуватися, має все ж таки бути передувати вакцинації, має огляд лікаря. Відповідно, лікар, оглянувши людину, каже і дає дозвіл на проведення щеплення. Відповідно, коли людина здорова, вона може щепитися, і все рівно імунітет виробляється на протязі 10-14 днів з моменту вакцинації. Коли людина буде хвора, відповідно, у неї навіть не зможе виробитися імунітет, і відповідно, це не дасть того ефекту, якого очікувала людина. Якщо людина вже перехворіла грипом чи ГРВІ в цьому сезоні, чи варто їй щепитися все ж таки? Щеплення у нас йдуть проти вірусів грипу. Тобто, то якщо людина перехворіла ГРВІ, то це абсолютно не впливає на це. Якщо вона хоче, звичайно, тому що щеплення проти грипу, вони є рекомендовані. Тобто, вони не є обов'язкові, є рекомендовані. Бажає людина щепитися, звичайно, вона може щепитися. Якщо людина вже перехворіла грипом, відповідно, бажано би було знати, який це грип. Тобто, якщо це є лабораторне підтвердження, тоді ми можемо далі дивитися, що це і який це, тому що
згідно прогнозів, має циркулювати три віруси грипу в цей підсезон. І якщо ми чітко знаємо, який збудник, ну тоді треба просто думати, можливо, і немає доцільності. Хоча, як ми знаємо, і таке буває, що одна хвиля грипу, в неї більше йде циркуляція одного збудника, потім змінюється інша хвиля грипу, і відповідно чи хвиля захворюваності, і тоді проявляється інший збудник. Тому ну, ці ситуації треба, звичайно, подумати і зважити всі сторони за і проти. Також ми маємо коментар щодо наявності вакцин проти грипу в аптеках. Фактично зараз на фармацевтичному ринку ми маємо в наявності дві вакцини від грипу. Vaxigrip Tetra, це є Sanofi Франція виробник, і Jesiflu Корея. Фактично в вільному такому доступу ми маємо Vaxigrip Tetra. Він десь розрівна ціна 318 гривень, є в аптечних закладах, в тому числі в аптечному закладі аптечного об'єднання на Бродівській 5. Jesiflu є в меншій кількості, в обмеженій, там ціна 265 гривень, але фактично більше користувалося попитом саме вакцина Vaxigrip. Щодо вакцинування і щодо попиту на дані вакцини, в січні місяці так зверталися в аптечні заклади населення і купували дані вакцини. В лютому зараз таких звертань не маємо, маємо в наявності вакцини. Так. Чи можна захворіти після вакцинації? Ну, взагалі, таких випадків у нас не було, які б захворіли, ну, в цілому, якщо людина була здорова на момент вакцинації, в принципі, вона після вакцинації захворіти не може. Єдине, що може бути після вакцинації, це можуть бути побічні явища після введення вакцини, але вони можуть бути у вигляді місцевих, як у місці введення самої вакцини, так і загальні. Це можливе підвищення температури, якась загальна слабість, але вони, скажімо, є тимчасові і, відповідно, через певний проміжок часу вони зникають. Тобто це характерно і написано навіть у самій вакцині, які можуть бути побічні явища, на який день вони можуть бути. Що стосується захворювання, відповідно, не мало би бути захворювання, в ідеалі такого немає. Єдине, що тоді можна думати, що все ж таки людина щеплена була, коли вона, можливо, не була зовсім здорова. І на завершення розкажіть, як вберегтися від грипу та ГРВІ? Ну, звичайно, не всі люди можуть щепитися. І, відповідно, є певна категорія, які все ж таки не щеплюються і не мають такої можливості. Тому такі окремі, скажімо, пункти – це те, що, перш за все, треба одягатися згідно погоди. Не перемерзати, відповідно, уникати скупчення людей, особливо там, де є люди з певними ознаками захворювань. Ну, в такий період бажано десь не відвідувати, тому що дуже в нас може бути всякі різні масові заходи, враховуючи, що ще не ми не дійшли під порогу, відповідно, не призупинені вони. Тому люди можуть бути на різних масових заходах, відповідно, там треба дивитися все ж таки, якщо є десь якісь такі люди, хоча б якісь мають ознаки захворювань, уникати їх. В домашніх умовах, відповідно, треба, ну і в виробничих приміщеннях проводити провітрювання приміщень і вологе прибирання. Ну, це дасть змогу все ж таки уникнути поширення збудника, тому що, як ми знаємо, що в більшості люди все ж таки хворі ходять на роботу, відповідно, не думаючи про себе. Тому що коли людина має хоча б якісь малі ознаки захворювання, відповідно, треба залишатися вдома. Тому що це, перш за все, ви не поширюєте збудника і не заражаєте інших людей. Тому що, як ми знаємо, люди і в транспорті їздять, і приходять на роботу, там їх є багато. Відповідно, в закритих приміщеннях, відповідно, поширення збудника, воно швидше відбувається, осідає на певні поверхні, і таким чином все ж таки можна захворіти. Ну, і перш за все, для того треба залишатися вдома, щоб навіть не погіршувати свій стан, тому що людина може подумати, а, мені трошки краще, я встаю. В цей час може стати гірше. Відповідно, для цього треба все ж таки залишатися вдома. Чи зараз варто вживати якісь вітаміни? І які?
Ну, відповідно, все це треба радити своїм сімейним лікарем. Однозначно, тому що, звичайно, в аптечній мережі вітамінів є багато. І, скоріше всього, вітаміни, мабуть, треба було швидше вживати для того, щоб зміцнити свій імунітет, щоб все ж таки підійти і підготуватися до періоду гострих респіраторних вірусних захворювань. Але, можливо, і зараз не пізно, але все рівно є різні люди, можливо, в них є якісь свої уподобання. Обов'язково це стосується і дитячого населення, дорослого, обов'язково треба звертатися і радитися з сімейними лікарями, з педіатрами стосовно того, що саме і як приймати, і в якій дозі. Дякую вам за розмову. Сьогодні в нас в гостях була Марія Павєлєва, начальниця відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України. До зустрічі!